вітаю. Це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Буковина попрощалась ще з одним героєм, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції, військовослужбовцем 10-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України Валерієм Ротарем. Під час однієї з хвиль мобілізації він просився на передову замість сина, який отримав повістку. Та не призвали, пригадують побратими. Однак цієї весни, одразу після проходження військових зборів з підрозділом Хотинського районного військового комісаріату, Валерій Ротар підписав контракт і пішов захищати Україну на Буремному Сході. В роті в мене побув, і сутки не побув. Ні. Але з тих слів, що я спілкувався з ним, по тій розмові я зрозумів, що він хороша людина. Але той зрозумів, що не все в нього в житті склалося позитивно. Таких мало є, що в такому віці йдуть брати зброю в руки. Ще напередодні, 4 липня, він розмовляв по телефону з мамою. А вночі поблизу Мар'їнки бойовики обстріляли позиції українських бійців з крупнокаліберної артилерії. Валерій загинув на місці. Нині ж його тіло привезли до рідного села Долиняни, що на Хотинщині, аби попрощатися. Нормальний такий, хороший, чуйний, добрий. Ну, постійно всім допомагав, постійно відкликався на все там. Ну, люба ситуація, яка там у житті складалася завжди. Ну, практично такого не було, що він не свою роботу лише мусить допоможе. Та й родина дуже така хороша. Зустрічати похоронну процесію вийшло майже все село. Люди вишикувались у живий коридор вулицею, де жив військовослужбовець. З національними стягами та квітами родичі, друзі та знайомі провели загиблого в останню путь. Ми дуже скорбимо, що не стало такої чуйної, доброї, хорошої людини. Отзиви дуже хороші в нього в селі. І в армії теж непогані. Коли ми йшли, ну, четверта була, п'ята хвиля, він ще тоді рвався. Валерій Ротар загинув за рідну батьківщину на 53-му році життя. У нього залишилося двоє синів. Його позиція була, мають гинути не сини, а мають йти воювати батьки. Його син тільки повернувся із зони АТО, і він у березні місяці пішов на контракт. І дуже важко тільки те, як от говориться в пісні, що ми цінимо те, що втрачаємо. Це наш герой. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».Ситуація в зоні АТО і далі напружена. Незаконні бандформування не дотримуються мінських домовленостей та 57 разів відкривали вогонь по позиціях українських вояків впродовж минулої доби. Найбільше гатили у Донецькому напрямку. На Донецькому напрямку супротивник із 120-мм мінометів бив по наших позиціях у Троїцькому, Новоселівці, Другій та Авдіївці. Під вогнем 82-мм мінометів опинилися українські воїни біля Верхньоторецького, Авдіївки та Новгородського. На Маріупольському напрямку із забороненої мінськими угодами 152-мм артилерії ворог обстріляв Лебединське, а по Широкіному застосував 120- та 82-мм міномети з озброєння бойових машин піхоти та протитанкового ракетного комплексу. Окупанти вели вогонь під Новогригорівкою. Біля Мар'їнки активізувалися ворожі снайпери. На Луганщині позиції Збройних сил України в районі Попасної, Новоолександрівки, Богуславського та Новозванівки противник хаотично обстрілював з 82-мм мінометів та гранатометів. До початку нового навчального року трохи менше 2 місяців, а Мошенецька загальноосвітня школа ще в стані капітального ремонту. Це найбільший навчальний заклад у Кельменецькому районі, але будується він з перемінним успіхом вже 4 роки. Перший поверх школи закладений ще у кінці 19 століття. В 50-х роках минулого тут мали побудувати приміщення для партійних чиновників. Згодом вирішили приміщення переобладнати під школу. Але ґрунтовно взялись до роботи лише в 2012 році. А тим часом діти навчались у старих орендованих приміщеннях будинку культури, аби уникнути другої зміни. Нас діти до цього часу навчалися в старих приміщеннях, в 2 корпусах, одному з яких більше 100 років вже. Але в 2012 році розпочалося будівництво школи, потім стояло незаведено, будівництво, роботи не велися, але в минулому році виділені були кошти на продовження будівництва.
зроблена велика кількість робіт. На будівництво та ремонтні роботи торік виділили майже 2 мільйона гривень. 450 тисяч із них вже освоїли. На закінчення робіт залишилось 1,5 мільйона гривень та лише 2 місяці. В принципі, фінансування пішло в кінці року. Все-таки будівельники, батьки, сільська громада, батьківський комітет разом з владою районною, з обласною. Є що показати, є якісь певні результати. Для завершення робіт тут треба порядка ще 4 мільйонів. Але ми беремо по самому мінімуму, що можна буде зробити і що треба зробити для того, щоб 1 вересня дітки могли зайти навчатися в цій школі. В ході ремонтних робіт не обійшлось і без нюансів. При огляді споруди виявилось, що проектом не передбачені двері в туалетних кабінках. Підрядник запевнив, всі недоліки усунуть ще до початку навчального року. Фронт робіт вражає. Дуже багато тут є робіт слаботочних, так званих, розумієте? Це є радіо, це є оповіщення, це є знаки вихід, це є часи. Дзвінкова сигналізація, годинник. Ну і так далі, розумієте? Вони є в проєкті, і ми її мусимо зробити, тому що, розумієте, ну без цього ні комісія не підпише нічого, розумієте? Це є в проєкті, ми все мусимо зробити. Тут ми не маємо права щось викидати чи що. Сюди війшло ще наружне освітлення. Наружне освітлення йшло по бетонних слупах цих существуючих. Існуючи, так. Я рахую, що було б веселіше і краще зробити обикновенних 3,5-4 метра металева труба з переходом, припустимо, тут 50-ка, 40-ка і 30-ка, і два фонарика наліво-направо, два глобуса. Воно буде, воно буде краще дивитися. А ще потрібно встановити огорожу, замінити вентиляцію, вмонтувати розетки, вимикачі та все це прибрати і встановити меблі. Окрім цього, капітального ремонту потребує спортивна зала. Тут треба повністю замінити освітлення, двері, старі вікна та підлогу, облаштувати роздягальні та душові кімнати. Нині комісія вирішуватиме, які завдання пріоритетніші, адже до навчального року залишилось не так багато часу та й бюджет обмежений. Це найбільша школа за чисельністю серед шкіл 1-2 ступеня. У нас є перспектива. У нас вже класи молодші по 22-21. 1 вересня перший клас піде 21 дитина. Ми дуже довго чекали цієї нової споруди. І ми робимо все, аби діти 1 вересня зайшли. Власними силами, силами педагогічних працівників, технічних працівників. Дуже вдячні батькам, які відгукнулися, з розумінням відносяться до цієї справи. Наразі завершується проходження експертизи проєктно-кошторисної документації. Оглядова комісія домовилась раз на тиждень контролювати проведення робіт у Мошенецькій школі. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Буковинські прикордонники затримали одну з найбільших партій контрабандних тютюнових виробів, які зловмисники намагалися переправити до Румунії. На відстані 1 кілометра від кордону мобільні підрозділи затримали 6 місцевих жителів, які 4 підводами намагалися перемістити через кордон 115 ящиків цигарок. Загалом зловмисники намагалися перемістити до Румунії 56 300 пачок цигарок попередньою вартістю близько 1 мільйон гривень. Аби посилити боротьбу із контрабандою на українсько-румунському кордоні, на Буковину прибули мобільні прикордонні підрозділи групи Північного, Південного та Азово-Чорноморського регіональних управлінь прикордонного відомства. Особовий склад цих підрозділів буде застосовувати набутий на ділянках своїх регіональних управлінь досвід з протидії протиправній діяльності на одній з найбільш активних ділянок кордону на Буковині. Окрім того, співробітники цих підрозділів отримають досвід виконання службових завдань в умовах гірської місцевості. Аби контролювати переміщення великовагового транспорту, на дорогах області встановили 14 комплектів відповідних дорожніх знаків. Нагадаємо, з 1 червня з 10:00 до 22:00 введено тимчасове обмеження руху у спекотну погоду великовагових транспортних засобів дорогами загального користування державного значення загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більше ніж 7 тонн. На жаль, водії великовагового транспорту ігнорують вимоги правил дорожнього руху та не реагують на встановлені знаки. Тому служба автомобільних доріг звертається до громадськості краю з проханням долучитися до контролю за проїздом великовагового транспорту на дорогах області та допомагати контролюючим органам виявляти такі порушення. До Чернівців завітав колишній міністр економіки Литовської Республіки, а нині український бізнес-омбудсмен Альгірдас Шемета. Нині він очолює Інститут захисника інтернету.
інтересів бізнесу в Україні. Бізнес-омбудсмен виступає інструментом вирішення конфліктів і суперечок між владою і бізнесом, як зазначив Альгірдас Шемета, і має мету захистити підприємців, адже розвиток бізнесу – це не лише добробут його власника, а й створення робочих місць та вливання коштів до бюджетів усіх рівнів. Це консультативно-совещательний орган при Кабінеті міністрів, який повністю фінансується міжнародними донорами. Проєкт фінансує 11 государств-членів Європейського банку реконструкції і розвитку через счет, яким управляє Європейський банк реконструкції і розвитку. В цей проєкт входять 8 стран-членов Европейского Союза, а также США, Швейцария и Япония. И на данный момент такое финансирование обеспечивает и является одним из предлогов тоже независимости нашей деятельности. За перших півроку роботи у 2015 році у відомстві було зареєстровано 50 скарг. Зараз ця цифра становить майже 1000 звернень. В основному бізнесмени незадоволені діями податкової, Держкомзему та Міністерства економіки. Загалом реєстрували скарги від київських підприємців та бізнесменів та інших промислових міст. А ось чернівецьких петицій було лише 5, дві з яких розслідували та вирішили на користь підприємців. Одна була жалоба по возмещенню НДС. Мы помогли одному черновецкому предприятию вернуть более 10 миллионов гривен, возместить НДС. Второе было связано с технической проблемой налоговой, неправильных данных в налоговой карточке, и там несколько сот тысяч были внесены правки после нашего включения. Без нашего включения бизнесу никак не удавалось изменить данные в этой налоговой карточке. Анастасия Кокоячук, Анастасия Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Розвиток державного управління та органів місцевого самоврядування, пришвидшення процесу децентралізації влади, вирішення соціально-економічних проблем. Відповіді на всі ці питання науковці виклали у своїх статтях, які увійшли до збірника «Влада та управління». На його презентації побувала Вікторія Лупай. Вже 2 роки поспіль у Чернівцях проходять муніципальні читання, присвячені відомому політичному діячу Антону Когановському. На таку конференцію з'їжджаються науковці з усієї України та навіть з інших держав, аби обговорити актуальні питання, пов'язані з ефективним управлінням територій. Всі міркування викладають у наукових статтях. Частина з них увійшла до збірника «Влада та управління». Збірка охоплює широке коло проблем, на слуху всіх нас і всіх нас турбують проблеми децентралізації влади. Відповідно, тут представлена ця проблема 4 статтями і практиків, і науковців, і експертів, причому не тільки у місцевих. Наступна тематика – це розвиток державного управління та місцеве самоврядування, де, зокрема, є статті, які підводять підсумки місцевих виборів. Кілька статей є не дуже важливо для нашого регіону та й всієї України. Тема – це регіональний вимір етнонаціональних та міграційних процесів. Ми маємо і розділ, присвячений соціально-економічним питанням. Фахівці переконують, у більшості статей описана концепція розвитку територіальних громад. А тому сподіваються, що збірник матиме і практичне значення, і буде корисним, зокрема, для працівників державної служби. Без концептуальних, стратегічних якихось, стратегічного бачення, ми не можемо говорити про ефективний розвиток муніципального розвитку в місті. А вперше стратегічний такий напрямок – це європейські стандарти муніципального розвитку. Тому перше – це завдання і практичне, як на мій погляд, це формування ось таких стратегічних концептуальних підходів. Виходу збірника передувала співпраця між громадськими діячами, владниками та самими науковцями. Останні додають, це спосіб заявити про Чернівці на міжнародному науковому рівні, а також перейняти управлінський досвід від провідних держав. Це стане, можливо, і певною візитивкою, науковою візитивкою Чернівців і Чернівецької міської ради, і, можливо, додатковими можливостями для спілкування, в тому числі, з нашими партнерами. Перш за все, я маю на увазі партнерів з міст-побратимів, міста Чернівці, і обмінятися досвідом. Збірник планують розповсюдити по бібліотеках та органах держслужби. Доробок не останній. У вересні цього року планують провести вже 3-ті муніципальні читання імені Антона Когановського.
Рятувальники та волонтери провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» в літньому таборі відпочинку на Сторожинеччині. На території літнього табору відпочинку «Лунка» управління ДСНС України у Чернівецькій області та Чернівецької обласної організації Добровільного пожежного товариства України навчали дітей, як діяти у разі надзвичайних подій, які найчастіше стаються влітку. Діти ознайомилися з правилами поведінки та взагалі з правилами, які потрібно дотримуватись, щоб уникнути пожежі та що потрібно при ній робити. Ми дуже вдячні всім охочим, хто не лише приєднався до акції, але й взяв у ній активну участь. Діти не лише слухали інформацію про необхідність дотримання правил безпеки, а вчилися користуватися вогнегасником, приміряли бойовий одяг рятувальників та змагалися в естафеті. До нас в табір приїхали рятувальники. Вони нам показали правила безпеки на воді, як користуватись вогнегасником і провели цікаві дуже естафети. І показали вибухонебезпечні предмети. Щороку до нас приїжджають рятувальники разом з добровільним пожежним товариством і проводять з нами різні змагання, конкурси, показують нам вогнегасники, як правильно ними користуватися і розказують нам, що потрібно робити в екстрених ситуаціях. Наймістичніший день у році. Івана Купала. У ніч на 7 липня незаміжні дівчата ворожили на кохання, шукали цвіт папороті, плели вінки, а пари перевіряли почуття на міцність. 7 липня православні християни святкують Різдво Іоанна Хрестителя. Про обрядові звичаї, традиції і магію свята дивіться у наступному сюжеті. У всіх храмах нині богослужіння. Церква вшановує Івана Хрестителя. 7 липня – його Різдво. Іоанн Хреститель – це та особистість, яка все своє життя посвятила Богу. Він з юних літ аскетично подвизався в пустелі. Він живився, як нам казує священне писання, акридом і медом. І він приготовлював для Ісуса Христа стезі. Цей святий навчав, проповідував і відстоював справедливість. Відважно прийняв мученицьку смерть. До християнських часів цей день називали Купалом. Потім язичницькі традиції переплелися із християнськими, і в народі його почали називати Івана Купала. Обрядові гуляння збереглися і досі. Традиція пускати віночки з свічками, і дівчата пускають, якщо вінок пливе за течією, або хлопець ловить, то це до заміжжя. Якби хлопці вже завчасно знають, які вінки, яка дівчина буде пускати, вони стоять на іншому березі і ждуть, щоб зловити той вінок, який пустила там його дівчина. Перестрибують через багаття парами. Що пара разом перестрибує і, тримаючись за руки, вони не відпускають руки, значить вони довго будуть разом. У цей день сміливці йшли шукати магічний цвіт папороті. Той, хто його знайде, стане знахарем і жоден скарб від нього не сховається. Всі ці звичаї мають символічне значення, кажуть етнографи. Свято Купала з дохристиянських часів, воно присвячено усім тим чотирьом стихіям, які шанував народ споконвіку. Землі, воді, вогню і, звісно, що і повітрю, і сонцю. Що пов'язано з землі, то тут зрозуміло. Всі трави, все, що земля народила, подала, всі ці їх цілющі властивості, людина зналася на цьому і це збиралось. Що пов'язано з водою, то люди, звичайно, розпалювали вогнище і, перестрибуючи через це вогнище, яке завжди вогонь в дохристиянській традиції мав очисну магію, тобто люди очищувалися, вважалося, що вони і освячувалися вогнем. Свято Івана Купала – одне з найулюбленіших для постановок аматорських фольклорних колективів, адже веселе та магічне водночас. Кристина Карвацька, Андрій Буліга, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Вірте в дива, творіть добро і цінуйте один одного. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре.